Час кооперації на каналі «Поділля Центр». Мої вітання. Ми кооперуємо ідеї для покращення життя селян. І сьогодні ними поділяться Вікторія Смірнова та Олег Овчарук. Здравствуйте. Вікторія, у попередніх передачах наші гості уже розповідали про такий цікавий проект, який має посприяти життю селян. Це на присадибних ділянках люди можуть вирощувати квасолю. Час трошечки минув. Бобові вже підросли, можемо дещо призупинитися на цьому і детальніше розповісти про проєкт. Будь ласка. Взагалі сама назва проєкту «Заробіток біля хати» говорить про те, що коли ми розробляли цей проєкт, орієнтувалися на те, щоб люди мали робочі місця у їхніх селах. Тому що зараз дуже актуальною є проблема старіння сіл і, зокрема, молодь активно виїжджає на заробітки, виїжджає у міста. А селяни – це люди, які, з яких складається взагалі наша країна і які формують потенціал нашої країни. Тому дуже важливим наразі є саме забезпечення робочими місцями цих людей. Вікторія Смірнова – представник благодійного фонду «Зміцнення громад», координатор проєкту «Заробіток біля хати». Взагалі, цього року благодійний фонд переходить на новий формат роботи. Зараз розробляється ціла низка проєктів, спрямованих на забезпечення людей роботою. Тому що, якщо раніше ми працювали більше в напрямку надавання грантової допомоги, то зараз ми орієнтуємося на те, щоб покращити свій добробут змогла кожна людина, зокрема. І проєкт «Заробіток біля хати» – це якраз той пілотний проєкт, перший, який ми запустили, який от спрямований саме на досягнення цієї цілі. Взагалі, коли ми тільки відкрили гарячі лінії, дійсно, ми не сподівалися, що проєкт набуде такого поширення, тому що інформація була спрямована в основному на населення Хмельницької області, але телефонували до нас населення з всієї Західної України і не тільки Західної України. Фахівці приймали до 200 дзвінків в день від людей, які бажали вирощувати квасолю, тому що умови підходили, тому що вони бачили в цьому перспективу і бачили свій реальний заробіток, якщо вони гарно попрацюють. І скільки ж людей дали згоду і взяли участь у цьому проєкті? У проєкті взяли участь більше 5000 сімей українських, які наразі працюють наполегливо, і уже скоро ми зможемо побачити плоди їхньої праці. Зовсім не треба було переконувати, люди самі виявляли ініціативу, чи все ж таки фахівці якось вивчали, можливо, ґрунти, можливо, підказували. Були такі люди, які отримували відмову? Звичайно, не всі райони Хмельницької області взяли участь у проєкті, тому що обирали за принципом того, де більше бажаючих, у якому районі були взяти участь. І такими районами виявилися Шепетівський, Красилівський, Полонський, Новоушицький і частина Ізяславського району. Саме з тих районів нам надійшло найбільше дзвінків. Агрономи вивчили всі умови, вивчили ґрунти, дали свою згоду, що в цих районах, на цих земельних ділянках ми зможемо вирощувати квасолю. І от проєкт стартував, і зараз люди цим займаються. Пане Олеже, а чому саме квасоля? Не горох, наприклад, або взагалі не бобові культури? Розумієте, квасоля, вона є традиційною нашою культурою. Майже кожна сім'я на селі її вирощує на своїх присадибних ділянках. І тому, мабуть, було прийнято рішення, що перш ніж розширяти перелік культур, які можна вирощувати по даних проєктах, квасоля, мабуть, була найбільш вдалою і найбільш такою перспективною. Олег Овчарук – головний агроном проєкту «Заробіток біля хати», викладач Подільського державного аграрного технічного університету, кандидат сільськогосподарських наук. Майже кожна сім'я вживає квасолю і вирощує її, а на селі це обов'язково. А скажіть, будь ласка, в межах корпорації є поля, на яких вирощують квасолю? Напевно, ви вже вивчили ринки збуту? Звичайно, дивіться, наприклад, даний сорт, який вирощують люди, він минулі роки він вирощувався в промислових, в таких технологічних умовах. І тому ми попробували, чому цей сорт? Тому що у нього є, він мало придатний для механізованого збирання, комбайнування. Але це досить такий урожайний сорт, його потенціал 3-3,5 тонни з гектара. Тобто достатня урожайність, яку можуть зібрати люди. А складність у збиранні його є механізована на виробництві, а для людей це не є проблемою. Тому ми вважаємо, він найбільш так підходить. Ми побували на квасолових плантаціях в Красилівському і Полонському районі і побачили їх такими.
Любов Володимирівна оглядає плантацію квасолі. Допитлива і цікава до всього нового, навесні вона зважилась на участь у проєкті «Заробіток біля хати». У Микулині, що на Полонщині, є ще кілька таких родин. Вирішили спробувати. Та, як кажуть, заробіток лишній ніколи не буває. Тим більше, коли в родині зростає три сини. Нині вони над комином мудрують, з дня у день допомагають у господарстві. Підтримали маму у прагненні отримати більше користі з городу. Діти допомагають, мене хлопці її обробляли, кропили. Мама в мене є ще, вона хоч старенька, біля хати вона сапкою мені допомагала. Ну, ви вважаєте, що це посильна праця? Так, ні, багато клопоту, я не думаю, що вона завдає багато клопоту. Квасолею прийшовся буревій. Попри це, виглядає привабливо і родина має надію на гарний урожай. Особливо ж на те, що наступної весни будуть сіяти вже разом із головою родини, коли той повернеться з війни. Він нам всім дуже потрібен. Так само мовить про свого чоловіка Галина Михайлівна з Михайлівців. Це Красилівщина. Чекати, склавши руки, у селі не прийнято. Як почула про нові можливості, ще біля хати довго не роздумувала. Ну, садили ми з донькою заступом. 3 дні садили. Так. Протім просапали. Ні, ми не підкормлювали. У нас хімічних добрив ми не купуємо, бо дорого. У нас свої мінеральні ці органічні. Добрива. Просапали. Правда, цього року тільки погода така, що впливає. Але нічого, думаємо, що дохід буде. Ця бабуся теж учасниця проєкту. Хоч і з паличкою, але до сусідок навідується, про квасолю справляється. Найближче до збирання схоже у Надії Петрівни. Це є такий стручок, щоб аж дуже з великих, то ні. Я насчитувала на одному цьому стручкові по 17 цих квасол таких цих баделячок, то я думаю, що я верну тих 10 кілограм і для корпорації, і щось і зароблю для своєї сім'ї. Але ось це живі долари. Перевести їх має намір жінка на рублі і провідати доньку, яка живе в Росії. Задля цього, каже, і взялась вирощувати квасолю на 10 сотках. Доларі 30 центів буде кожен кілограм, що буде нам така ціна заплачена. То я надіюся десь на 1006 вийти з цієї квасолі. Хоча зо всього своїх 40 сотих я не маю абсолютно ніяких, навіть і 40 гривень, і чи там 20 гривень. Тому що те, що для вирощується, то в основному все для себе, а те, що залишається, то його продати нема кому. І фактично копійки воно стоїть. Буряки, картопля, інша городина змушені були потіснитись, бо у квасолевому проєкті жінка розгледіла кращі перспективи. Ці кормові культури, від них все одно ніякої користі немає, тому що вони навіть своєї собі вартості не відшкодовують. І вирішила взяти зразу 10 сотих. Корпорація видала насіння безкоштовно. І ще такий був бонус нам, що якщо давали 12 кілограм, то вертати нам тільки треба 10 кілограм. І своїми дітьми, своєю сім'єю посіяла весь цей кусочок квасолі. Я не скажу, що зразу вона була дуже там тяжка, ця процедура, зовсім не було важко, тому що сіяли ми сівничком, нам розказали, зразу нам було таке об'єднання було, і нам агроном розказав, як воно має сіятися, між радями які, і там за щільністю, як має сіятися. І ми це все посіяли своєю сім'єю буквально. Ну, за один день можна сказати, що ні. Ще досівали на другий день вже руками. Руками то було, понятно, що тяжче. Олег Антонович має чималий фермерський досвід. Одним із перших дав згоду на участь у проєкті та інших загітував. Знайшлося 20-25 людей дворогосподарств, які взяли квасолю, насіння сварогу і засіяли на своїх присадибних ділянках. І стали вирощувати. Бажаючих було більше, але є в нас, ви розумієте, що в нас є і скептики, і якісь і боязці. Завжди нове воно йде так не дуже цей. Але на другий рік, я думаю, що знайдеться набагато більше людей, які долучаться до цього проєкту, і ми його будемо тут успішно реалізовувати. У селах, що входять до Михайловецької сільради, попри посушливе літо, прогноз на врожай квасолі чоловік робить втішний. Сьогодні
можна сказати, що цей проєкт успішно вдається. Вигляд квасолі – це досить такий привабливий. Видно, що буде урожай. Що ви скажете про побачене як агроном? Умови, які складалися в цьому році, вони є не найкращими. В чому це полягає? В тому, що замало вологи залишилось у нас після зими, тому що зима була малосніжна, і також впродовж літа, оцих двох місяців, складаються умови такі, що опаді випадає мало, а сонячної енергії забагато. Тому є місця такі, де квасоля себе почуває не найкращим чином, тому що в зв'язку з цими причинами. Також є ділянки, є місця, де ми надіємося, там буде найвища урожайність, і люди отримують гарні прибутки від даної культури. А скажіть, будь ласка, впродовж того, як росла квасоля, ви навідувались в ті села, можливо, давали якісь рекомендації, можливо, не ви особисто, а взагалі люди, можливо, ще? Ну, дивіться, нашим проектом передбачено те, що групою агрономів надається повністю супровід по вирощуванню квасолі. Від початку, від її сівби, все починалося з того, що проводились семінари з людьми по навчанню, повністю по технології, яка буде, як буде квасоля вирощуватись. І впродовж вегетаційного періоду повністю проводяться об'їзди, і агрономи-фахівці спостерігають за квасолею і надають поради, надають консультації щодо її вирощування і які заходи необхідно проводити безпосередньо на кожній ділянці. Тобто агроном відвідує кожну сім'ю, кожну ділянку, яка вирощує нашу квасолю. Ну, з практичною допомогою зрозуміло. Вікторія, ваш фонд зміцнення громад фактично ініціював цей проект. А скажіть, будь ласка, чи був якийсь супровід впродовж його реалізації? Тому що я впевнена, що питання виникали. Звичайно. Взагалі, такою участю фонду у реалізації даного проєкту було надання консультативно-методичної допомоги. Зокрема, це організаційна допомога так само, тому що інформацію потрібно було поширити. Людям треба було донести її доступно, тому що якщо це місцеве населення, зрозуміло, що там більш поширена мережа засобів масової інформації. Якщо це сільське населення, робилися виїзди, де людям проводилася роз'яснювальна робота. Вказувались на всі переваги проєкту і, відповідно, давалися відповіді на всі питання. Так само це відкриття гарячих ліній тих самих, тому що вони функціонували не тільки на початку проєкту, вони функціонують зараз. І от, зокрема, кожного дня ми отримуємо дзвінки від людей. Якщо от в них щось сталося на ділянці і десь агроном зараз не в тому районі, ми контактуємо, направляємо туди агронома, в нього вже є список людей, до яких він має завітати, оглянути ці ділянки, скласти акти, якщо потрібно, таким чином. Тобто, повністю весь супровід, що стосується організації, що стосується надання методичної допомоги, це все виконують фахівці благодійного фонду. І я думаю, що це такий значний внесок, тому що організаційна робота зараз складає таку важливу частку взагалі реалізації проєкту. Це перший проєкт, нам потрібно показати людям, що він є хороший, що він є успішний і що він принесе їм їхні очікувані прибутки. Хотілося б, щоб ви трошки більше зупинилися на пунктах угоди, яку укладали з учасниками проєкту. Люди кажуть, що вони раніше з такою ще не стикалися, що вона якась унікальна, так кажуть звичайні люди. Що там такого особливого і цікавого? Це угода контрактації, тобто згідно з угодою, де прописані всі обов'язки сторін, кожен учасник проєкту, він є рівноцінним партнером корпорації, він є рівноцінним партнером фонду. Тому що так само, як компанія зобов'язується викупити урожай квасолі, так само вона зобов'язується надавати супровід і, відповідно, всю допомогу, яку от зараз ми безпосередньо здійснюємо. Також у договорі фіксувалась ціна, фіксована вона у валюті, що, знову ж таки, страхує людей від ризиків девальвації валюти і так далі. Тобто,
всі моменти, форс-мажорні обставини, ті самі погодні умови, які цього року склалися, на жаль, не на нашу сторону, вони всі прописані в угоді, і те, що не залежить від людей, те, що не залежить від нас, воно прописане, і люди можуть не боятися, що вони щось втратять, тому що ми намагаємося ставитися з розумінням і задовольняти всі інтереси обох сторін. У ході реалізації проєкту не виникало вже потреби або бажання щось змінювати у пунктах угод? Не зверталися з таким люди? Ні. Все передбачено? Ні, не зверталися. Угода максимально проста, без маленьких шрифтів. Тобто всі умови, всі обставини, які можуть скластися в процесі реалізації проєкту, були прописані. І ми вважаємо, що поки що це такий хороший зразок угоди для наступних проєктів. Олеже, очікування людей по 200 кілограмів з 10 соток. Скажіть, будь ласка, ви вже аналізували стан квасолі на сьогодні. Ви можете вже підсумувати або хоча б спрогнозувати, чи виправдаються їхні очікування? Ну, як я вже говорив раніше, даний сорт, він має потенціал 3-3,5 тонни з гектара, тобто з 10 сотих реально можна зібрати 300 і більше кілограм. Але умови, які склалися в цьому році, а саме посуха, сприяли тому, що багато квіток квасоля, можна так сказати, скидала, і зав'язування бобів було низьке. І я думаю, що 200 кілограм в деяких ділянках це реальна урожайність, але я думаю, деякі люди будуть мати нижчу урожайність. Особливо в тих регіонах, в південному регіоні, де, наприклад, від травня місяця не пройшло жодного дощу. От така ситуація. В принципі, це реально. Як брали, чому 200 кілограм, це така середня, реальна урожайність, реальна кількість насіння, яку може зібрати сім'я за оптимальних умов. Ну, від того, що у людей буде менший врожай, вони жодних збитків не понесуть, чи можливо? Дивіться, за угодою в людей викупляють весь урожай, який вони виростять. Тобто все, що вони зберуть, все в них буде викуплене, тому така ситуація. А може таке трапитись, що неякісний буде урожай? Тоді як? Так, в угоді також передбачено такі обставини, що дійсно от за певних причин урожай не досить якісний, тоді просто буде варіація в ціні. Це буде тоді не $1.5, тоді це буде менше, це буде долар чи $1.30, відповідно до того, яка це буде якість зібраного урожаю. Вікторія, ви дуже багато їздите селами, спілкуєтеся з людьми. От скажіть, будь ласка, якщо все складеться так гарно, як очікують, і люди зберуть нормальний урожай, чи вистачить отриманих коштів, наприклад, для того, щоб зібрати дітей до школи? Ну, ми розраховували, що за оптимальних умов, знову ж таки, як казав Олег Васильович, родина з 10 соток зможе заробити орієнтовно $300. Хай це буде не така сума, тому що дійсно були різні обставини, в тому числі погодні умови, які, можливо, не дозволять заробити цю суму, але якщо це навіть буде дещо менше, я думаю, що цілком вистачить для середньостатистичної української родини зібрати своїх дітей у школу. Скажіть, будь ласка, якщо стається отака от ситуація, от погода не посприяла, чи плануєте ви щось робити такого, щоб люди не опускали руки і в майбутньому все одно хотіли чимось займатися? Тому що якщо перша невдача, хтось захоче навпаки більше боротися, але ж багато таких, що скажуть, ай, не получилося, не хочу більше нічого робити. У нас зараз є низка дуже цікавих проєктів. Квасоля також входить в їх перелік вирощування квасолі, але що стосується того, чи будемо ми застосовувати якісь санкції, звичайно, якщо цей неврожай відбувся за вини людини, тоді в договорі прописані штрафні санкції. Вони не є якимось значними, це не є велика сума, але просто для такого дисциплінарного підтримання цього процесу вони були вказані. Але ми розуміємо, що це перший проєкт як у нас, так і в людей, тому ми будемо максимально йти на зустріч людям. І якщо дійсно не з їхньої вини відбулася ця втрата врожаю, ми будемо відповідно до кожної ситуації намагатися максимально розрахуватися з людиною і дати їй ту суму, на яку вона розраховувала.
А скажіть, Олеже, от ви бачили врожай, в якому він стані, ну не врожай, а ще зелену квасолю. Чи бачили ви вже претендентів, можливо, на застосування от санкцій, про яких щойно говорила Вікторія? Ну, дивіться, в нас, наприклад, є одиничні випадки, це десь 2-3 випадки, де площа була повністю списана. В зв'язку з тим, що там випала рослини квасолі випали, і їх не було це. Їх ну, нема доцільності. Тобто рослини були втрачені, рослини загинули по різних причинах. От. Але в нас, наприклад, був випадок в Красилівському районі. В двох селах пройшов був град в травні місяці, і посіви квасолі були на початку знищені, і за декілька днів людям було надано по-новому насіння. Ці ділянки були пересіяні, і там ми так бачимо навіть кращий результат, чим той, що вони мали на початку. Також було додатково дане насіння для підсіву квасолі. Тобто це оперативно було за декілька днів проведено, і гарні посіви ми отримали. А таких людей є досить небагато, в кого, ну, я вважаю, що на штрафні санкції в нас ніхто не попаде. Є ділянки, де, ну, не від людей залежало те, що в них створилась така ситуація. От. А ми вважаємо, ну, я думаю, що, знаєте, як люди питають, спочатку, коли квасоля почала сходити, в деяких місцях через... Вона сходила нерівномірно, і люди почали переживати, і дуже в багатьох така звучала фраза «хоча б вернути насіння». От. Але подальше квасоля розвивалась, почали закладати баби, і ми бачимо, що в принципі там урожай, якщо не 200 кілограм, то 150 вони точно будуть мати, а це як би там не були якісь кошти. Ну, в основному люди поставились добросовісно і доглядали так, як так. І радили, так? Так. А наскільки трудоємким є цей процес? От що люди кажуть? Важко їм дуже було там важче, ніж картоплю доглядати, наприклад, чи важче, ніж кукурудзу? Ну, розумієте, для людей складність, наприклад, перша це була в посіві, тому що вручну це дуже займає багато часу. Люди використовували різні сівники, там і польські, і вінницькі, тобто ручні сівники, якими проводився посів, це набагато прискорило їхній саме цей захід, сам посів. Але ми стикнулися з тим, що нерівномірний виходить посів. Є сім'ї, які от розповідали, що вони кожну насінину руками виставляли, так сказати, на ґрунт, і там дуже гарний результат. Видно, що люди приложили працю і будуть мати віддачу від цього. Є, що хотіли як швидше, в Новоушицькому районі, наприклад, був у нас випадок, люди наняли сівалку, яка трактором посіяла, і ми побачили, що там результат був не дуже гарний. В зв'язку з тим, що, мабуть, механізація, вона добра, але вона повинна ще супроводжуватись якістю. Якістю посіва, якості ми там не побачили, тому були і такі випадки. Вікторія, як у фонді оцінюють перебіг цього проєкту і чи має доцільність його продовження? Ми оцінюємо проєкт надпозитивно, тому що дійсно ми побачили, що завдяки саме такому методу, такому механізму ми можемо охопити не лише окремі групи людей, окремих людей чи окремі заклади, ми можемо охопити всіх бажаючих працювати. А люди, насправді, по тому, як вони телефонували і як вони зацікавилися проєктом, видно, що вони дуже зацікавлені у роботі. Вони дуже зацікавлені у тому, щоб самостійно покращити своє життя, тому що зараз надіятись на когось марно, і от саме такі проекти допомагають людям самим собі допомагати, знову ж таки. Щодо взагалі перспектив, зараз благодійний фонд зміцнення громад активно підтримує розвиток першого національного аграрного кооперативу. І от якраз кооператив наразі планує запроваджувати ще низку подібних проєктів. Це будуть інші культури, це буде і також квасоля, можливо, інших сортів, також дороговартісних, які потребують затрат праці, але ця праця, вона є виправданою і покаже себе у прибутку, який отримують селяни. Щодо інших проєктів,
є напрацювання, і я думаю, що дуже скоро ми дізнаємося про них. Також на умовах контрактування буде вирощуватися продукція, яка є дороговартісною, і за яку селяни зможуть отримати високі прибутки, яку вони зможуть вирощувати на своїх присадибних ділянках, не виїжджаючи з села. І завдяки от самому контрактуванню вони будуть впевнені у тому, що вони дійсно, що їхня праця буде мати винагороду у грошовому вигляді, і стабільність у завтрашньому дні, я думаю, що це також є певним видом винагороди, тому що зараз в такий якраз непростий час стабільність – це те, чого ми шукаємо і те, чого ми прагнемо. Ну і також хочу додати, що спілкуючись з людьми, ми бачимо, що їх цей проєкт зацікавив. Багато людей, ну, отака ситуація. Приїжджаємо в село, підходимо до наших людей, і підходять люди, питають, а що ви привезли, а що ви продаєте? Ми кажемо, ні, ми працюємо по проєкту, і людям це і приємно, і це показує те, що проводиться з людьми робота. Також ми, працюючи по квасолі, ми побачили, що людям треба допомагати багато в чому і проводити таку роботу просвітницьку, і саме в вирощуванні от культур на присадибних ділянках. Ми зустрілися з тим, що люди, наприклад, наших агрономів запитують не тільки, як вирощувати квасолю, а запитують, беруть консультації, цікавляться по всіх культурах, які в них є, починаючи від картоплі, від перцю, від капусти і за всім цим. Також звертаються і з проханням таким, чи б не могли ми допомагати їм у виборі засобів захисту для присадибної ділянки. І ми, на жаль, ну, не передбачалася така послуга, так сказати. Але, ну, це цікаво. Люди, наприклад, один чоловік виносить цілий пакет різних препаратів, і він не знає, що з ними робити. От, наші агрономи підказали йому, половина з них взагалі виявилась непотрібними йому. От, тому вважаємо, що цей проект досить цікавий, і він буде набирати в себе більше різних таких сфер. Ну, ви знаєте, отакі додаткові послуги, мені здається, теж дуже цікаві людям. І я думаю, що в реалізації наступних проєктів ви обов'язково зможете їх врахувати і бути ще більш корисними для людей. І я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, дякую, що завітали. Курчат, як відомо, рахують восени, ми ж порахуємо квасолю, коли прийде час її збирати. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за розмову і за увагу. Побачимось.